Доброго ранку, друзі! Продовжимо говорити о цій порі про спорт. Я Ігор Мартиненко, вітаю вас. Ну а будемо говорити ми зараз більш докладно про матчі Ліги Чемпіонів цього. Тижня це справді поєдинки дуже цікаві. Вони заслуговують на нашу з вами увагу. Звісно, цього тижня ми більше думаємо і мріємо вже про матчі Ліги Європи, де наш єдиний єврокубковий представник Київське Динамо змагається. Ну а до того можна подивитися такі поєдинки, як зокрема сьогодні: Реал Мадрид Аякс та Боруся Дортмунд. Тоттенхем насправді ситуація тут досить в принципі, зрозуміла. По-перше, тут вже відомо майже команду, яка вчора фіналі в футболі відбувається майже все. Але в протистоянні рівних команд Тоттенхема та Дормундської Борусії лондонці здобули комфортну перемогу з рахунком 3-0. В першому матчі в Лондоні на стадіоні Вемблі Мекка світового спорту приймала. Той поєдинок, можливо, навряд чи хтось очікував навіть з фанатів Тоттенгема такої переконливої перемоги, сподіватися на такий результат, коли Дортмунд в такій чудовій формі цього сезону вони впевнено лідирують в чемпіонаті Німеччині Бундеслізі, де є такий одвічний фаворит та лідер, як Мюнхенська Баварія. Це дійсно свідчить про багато що і мають непогані шанси стати чемпіонами в Тоттенгема, Звісно, немає таких шансів на чемпіонство в Англії, але принаймні в лізі чемпіонів можна. Спробувати зайти дуже і дуже далеко. У Мадриді теж, в принципі, все ясно з фаворитом, але не все так очевидно з рахунком. 2-1 обіграв Реал, точніше, 1-2 в Амстердамі. Місцевий Аякс Аякс команда міцна і буде намагатися своєю молоддю, своєю технікою та своїм таким ентузіазмом забити Мадридцям і не один, тому що один гол не врятує. Але тим не менше, звісно. Дуже велика різниця між командами, тому е, тут, якщо як щось і зробить, це буде дуже велика футбольна сенсація. Завтра відбудеться також два матчі, про які ми згадаємо. Це поєдинки, звичайно, сен джермен та Манчестер Юнайтед ПСЖ дуже впевнено зіграв на Траффорд. Надзвичайно вдалий та ідеальний результат для Джан луїджі Буфона та всієї компанії зіркових гравців. ПСЖ це комфортна перемога з рахунком 0-2. Манчестер Юнайтед після того як Жозе Моріння пішов, а Оля Гунер Сульчер прийшов, знайшов свою гру. Багато перемог, але в лізі чемпіонів все. Так не склалося спробують принаймні відіграти цей рахунок, але буде дуже непросто. Більше інтриги, зрештою, в матчі. Спорту Рома Рома в Італії, в столиці Італії місті Рим здобула вдома перемогу 2-1. могли зіграти 2-0, але в кінці матчу пропустили. Ну і тепер же в Португалії їм треба закріпити цю перевагу, аби пройти далі до чвертьфіналу. До вісімки найкращих команд Європи. І чекаємо на ці матчі. Будемо слідкувати. Будемо про них багато говорити. Ну і залишайтеся з нами. А наразі про спорт. Це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Та кажу перемагайте!